Вітаю, любі глядачі! За народними прикметами, якщо 3 липня мурашки збираються в невеликі кубки, то слід чекати на дощ, грози і сильний вітер. А ось що кажуть нам з цього приводу синоптики та якою планує бути середа? Про це вже зараз із задоволенням розповім вам я, Олеся Вайнер. Почнемо! Отже, середина тижня в деяких містах буде не на жарт дощовою. Можливі також грози і блискавки, але настрій підійматиме поява літнього сонечку та кольорова веселка. Загалом на українців чекає доволі мінлива погода. Та й день обіцяє бути не таким спекотним. Середня температура по країні становитиме плюс 26 градусів. Далі детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У Центральній Україні добові температурні показники складатимуть від плюс 18 до плюс 27 градусів. У Черкасах та Кропивницькому самого ранку на небі виднітимуться жовті промені. Проте вже по обіді тут час від часу з'являтиметься і хмари. Ясним небосхил залишатиметься лише у Полтаві. Тут без опадів. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 17 градусів вище нуля до 32, також із позначкою плюс. Майже у всьому регіоні сонце та хмари приходитимуть на зміну один одному впродовж доби постійно. Що у Херсоні вже у півдні призведе до сильної зливи із грозами. А ось у Сімферополі мешканці зможуть насолоджуватися ясною погодою та засмагати усю середу. Температура Чорного моря складатиме плюс 25 градусів. До речі, 3 липня 1883 року у Чехії в європейській родині народився Франц Кафка, відомий австрійський письменник. Він добре відчував на собі вплив трьох культур, але крізь був чужим. Основною проблемою його творів є відчуження особистості у великому світі. Найвідоміші його роботи – перевтілення, процес та замок. При житті Кафки друком вийшли тільки декілька книг. Письменник заповідав спалити свої рукописи, але його друг Макс Брод не виконав заповіту. Він упорядкував і видав після смерті Кафки 10 томів його творів. І на цій літературній ноті ми повертаємось до наших прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься від 14 до 23 градусів тепла. У Рівному та Франківську небосхил час від часу буде у полоні хмар. А ось у Львові, як ніколи, цілий день красуватиметься сонечко. І нарешті опадів у цьому регіоні не передбачається. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря становитиме плюс 14 градусів, а максимальна денна сягне 24, також вище нуля. У Чернігові вночі яскраво палатимуть зорі, та й починаючи із самого ранку буде сонячно. А ось у Сумах та Житомирі від жаркої погоди рятуватимуть хмари. Опадів синоптики тут не прогнозують. На сході то яскраво світитиме сонце, то небосхил потопатиме у хмарах. У Запоріжжі взагалі по обіді почнеться сильний дощ із градом та грозою. У Бердянську без опадів та й середа буде гарним варіантом для ідеальної засмаги. Тепло, але не спекотно. Термометри впродовж доби показуватимуть від 19 до 30 градусів вище нуля. Вода в Азовському морі сягне позначки плюс 26 градусів. Між іншим, 3 липня місяць буде знаходитись під знаком зодіаку Рак. В цей день добре планувати справи на серпень та займатися творчістю. Не можна думати про погане або бажати поганого комусь. Корисно посидіти біля багаття або каміна. Перший місячний день сприятливо згадувати раннє дитинство і діставати з підсвідомості проблеми, що мають дитяче коріння. А ще добре позбуватися від комплексів і страхів, чого я вам бажаю досягти якнайшвидше. І зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити 19-20 градусів вище нуля, а день прогнозується 27-29, також із позначкою плюс. Вночі небосхил буде ясним, тож місяць добре віднітиметься мешканцям. Зранку у Луганську привітно та тепло світитиме сонечко. Трохи похмуріше буде у Северодонецьку та Алчевську, але вже по обіді у цих містах капатиме дощ, а увечері гуркотітиме небо. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть плюс 19, плюс 22 градуси. А у півдні вони коливатимуться від 25 до 28 градусів, також вище нуля. Лише у Маріуполі середа почнеться із сонячної погоди. У Слов'янську дощі передбачаються ще вночі. У Донецьку ж по обіді хмари доволі часто закриватимуть жовті промені. Та вже ближче до вечора у всьому регіоні розпочнуться сильні зливи, компанію яким складатимуть грози і блискавки.
На Дніпропетровщині у півночі очікується 20-21 градус тепла, а в день 27-29 також із позначкою плюс. Небо над цим районом буде доволі сірим, лише інколи крізь хмари пробиватиметься сонце. У Павлограді та Дніпрі дощі можливі впродовж цієї середи. У Кривому Розі на зливу слід чекати увечері. Закінчить похмурий день поява кольорової веселки. І про прогнози для столиці України. У Києві добові температурні показники коливатимуться від 18 до 23 градусів із позначкою плюс. У столиці середа також планує бути доволі похмурою, але опівдні свої почесні лаври планує повернути сонечко. Опадів синоптики тут не прогнозують. Це була вся інформація про погоду на середу 3 липня. Тож бажаю вам гарної погоди і не лише у прогнозах, а всередині себе гармонії з собою та навколишнім світом. Легкого та цікавого вам дня. Незабаром побачимось.